Мої вітання всім глядачам каналу «М-студіо». Це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні про коронавірус. Власне, ми будемо знаходитися сьогодні у масках, тому що згідно нового чинного законодавства у громадських місцях всі зобов'язані носити маски. Із програми сьогодні Олег Коцюба, перший заступник голови Закарпатської обласної державної адміністрації. Пані Вікторія, вітаю вас. Дякую, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, згідно нового законодавства. Попри те, що між нами є соціальна дистанція витримана, але і ви, і я в масці. Так, це трошки незвично, але чим зобов'язана така необхідність? Так, дійсно, це викликає певний дискомфорт, проте ті зміни, які були внесені 11 листопада поточного року в 641 постанову, і якою фактично запроваджені всі карантинні обмеження, уніфіковані абсолютно для всієї території України без поділу на кольорові рівні епідемічної небезпеки, вони зобов'язують всіх відвідувачів будівель, громадських міст обов'язковому порядку носити маски. Які передбачені за це штрафи невиконання? Адже ми бачили, що досить таки суворо за це взялися, і представники уряду, і президент наголошують про те, що це є одна із, ну, нехай навіть мінімальних, але способів уберегти себе. Звичайно, це просто елементарні заходи безпеки, і напередодні президентом підписано зміни до статті 44 з позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, якою встановлюються додаткові штрафи за перебування в громадських місцях без маски. До 510 гривень, і ті уповноважені органи, які можуть складати зазначені штрафи, вони можуть накладати цей штраф безпосередньо на місце вчинення адміністративного правопорушення. Пане Олеже, що таке громадське місце? Тому що є дуже багато питань до цього. Цей тротуар, чи, скажімо, відноситься? Ні, на вулиці ні. Значить, єдине, що це скупчення людей, можливо, це на зупинках громадського транспорту, але в обов'язковому порядку це будівлі, установи, організації, торгівельно-розважальні центри і таке інше. Школи, садочки – це однозначно? Звичайно, звичайно. В школах, садочках, всіх закладах освіти, як дошкільної освіти, так і загальної середньої освіти, існують протоколи поводження і дій як персоналу, так і безпосередньо учнів. Існують розпорядження головного державного санітарного лікаря Віктора Кириловича Ляшка, які регламентують весь комплекс карантинних заходів при організації освітнього процесу. Сьогодні відбувся селектор. Так, черговий, так. Так. Що нового, в тому числі, для Закарпаття? Власне кажучи, тематика цих селекторів стосується функціонування закладів охорони здоров'я, які залучені до лікування хворих на COVID-19, забезпечення кисневого супроводження лікування. Тому досить гостро піднімається питання з тією чи іншою областю щодо кількості ліжок, щодо кількості кисню, щодо кількості бригад, які забезпечують надання допомоги хворим на COVID-19. Шукаються шляхи подолання окремих проблемних моментів, розробляється дорожня карта для того, щоб якомога менше було хворих, щоб їм надавалась допомога на належному рівні. Скажіть, будь ласка, яка ситуація в області зараз із захворюваністю? Чи та статистика, яка є офіційно, насправді відповідає всім цифрам? І чи можемо говорити про певне покращення? Ситуація дійсно напружена. На жаль, щодо покращення ми поки не можемо говорити з точки зору виявлення кількості нових інфікованих. На сьогодні ми маємо більше їх 300, на жаль, більше 100 в місті Ужгороді. В принципі, ми попереджали керівництво міста, керівників місцевої комісії ТБНС щодо необхідності додаткових заходів дистанціювання, змазкового режиму, необхідності попередження всіх підприємців щодо дотримання зазначених вимог, неможливості масового скупчення. І от маємо, на жаль, таку ситуацію. Ситуація в Ужгороді, я так розумію, одна з найбільш критичних в області, так. Тому що час від часу з'являється повідомлення, що з Ужгорода везуть хворих навіть до інших міст – Виноградова, Сваляви. Так, була така ситуація, коли в тих закладах охорони здоров'я, які дислоковані в місті Ужгороді, вже не вистачало ліжок, тому в рамках визначеного 60-хвилинного терапевтичного вікна бригади медиків змушені були доставляти хворих на COVID-19 до Сваляви, до Виноградова. З урахуванням цієї ситуації мною і керівником робіт обласного рівня було написано звернення до керівника робіт державного рівня, це міністр охорони здоров'я Степана Максима Володимировича. І дякую йому, за один день ми змогли включити ще одну 17-ту лікарню, це Ужгородська районна лікарня.
І зазначений заклад зараз контрактується з НСЗУ і вже надає допомогу хворим на COVID-19. Скільки всього ліжок додатково є потреба, щоб відкрилися ще в Закарпатській області? Взагалі, за тими протоколами, які визначені нормативними документами Міністерства охорони здоров'я, Кабінету міністрів України, додатково можна включити ще один заклад за умови 75-відсоткового заповнення ліжок в цілому по області. У нас такої ситуації не було. Було 65% заповнення протягом тижня, проте з урахуванням того, що такі спалахи нових захворювань саме в Західному кущі області було, і саме у Жгородській лікарні були майже вщент заповнені, було прийнято таке рішення, і я ще раз хочу подякувати Максиму Володимировичу, що підтримав нашу ініціативу, додатково дали змогу включити, і зараз контрактується ще один заклад охорони здоров'я. Ми маємо на даний момент 1885 ліжок, цього, в принципі, достатньо. Станом на вчора у нас була 60-відсоткова заповненість, кисню, в принципі, теж вистачає. Із того першого траншу бюджетної субвенції, який надійшов вже в область у розмірі 29 260 000, 25 мільйонів вже законтрактовано, і ми очікуємо постачання концентраторів і стаціонарного кисню. Приблизно коли можуть бути по термінам? Різні терміни, починаючи з 20 листопада і закінчуючи 25 грудня. Я так розумію, що ставити крапку на коронавірусі, попри те, що ніби зараз великий спалах, попри те, що десь вже говориться про вакцини, ще скоро не доведеться. Чи витримує наша медицина навантаження? Тому що бачимо багато повідомлень в інтернеті, всюди, в соцмережах про те, що, так скажімо, в центральній Україні десь не вистачає кисню, не вистачає кисневих концентраторів, волонтери збирають, люди ніби один одному передають подихати. У нас що? На щастя, у нас ситуація не така. Звичайно, кожну інформацію теж треба перевіряти. Тому що це може бути елементарна або провокація, або інспірована там суто з політичною метою. Проте, на щастя, в Закарпатті таких фактів немає. Того кисню, який є на даний момент, його вистачає для тих хворих, які лікуються в закладах охорони здоров'я. Лікування хворих проводиться чиїм коштом? За державний кошт. Кожна лікарня, яка надає допомогу, вона законтрактована з НСЗУ, і за кожного хворого вона отримує відповідні кошти. Щодо тестування методом ПЛР, яке проводиться безкоштовно, не секрет, що доводиться чекати по кілька днів, поки надійде, скажімо так, черга так, на тестування, і потім кілька днів чекати результати. Це чим зумовлено? Величезною навантаженістю, тим, що не встигають лабораторії державні працювати? Ну, власне кажучи, черги такої великої немає. У нас на даний момент одна лабораторія функціонує в місті Мукачево і інші лабораторії в місті Ужгороді. В принципі, всі ті мобільні бригади, які здійснюють забір біологічного матеріалу за направленням сімейних лікарів, вони довозять цей біоматеріал до міста Ужгорода. Фактично за 1-2 дня, в принципі, лабораторії їх опрацьовують і дають вже зворотній зв'язок для сімейних лікарів, або позитивний, або негативний. Власне, як відобразився коронавірус і ця вся ситуація, яку ми маємо і зараз на навчальному процесі, тому що школи, наприклад, в Ужгороді були закриті, нещодавно вони відкрилися. Але станом на зараз, на вчора, ще були 4 школи, навчальні заклади в області, які не працювали. Ну, на жаль, вже ми маємо 10 навчальних закладів, які переводяться на дистанційний режим у зв'язку з тим, що мають вони більше 50% або педагогічного складу, або учнів контактними з тими особами, яких виявили і підтвердили коронавірусну хворобу. Як вони будуть нас доганяти потім навчання? Чи це вже кожен навчальний заклад вирішує сам у своєму? Так, це в індивідуальному порядку. В принципі, він переводиться саме на дистанційну форму навчання. Проте кожна школа, вона вправі розробляти які власні додаткові механізми. Наприклад, це навчання позмінно в одному класі, через день, один день в дистанційному режимі, інший день в стаціонарному режимі, тобто на розсуд адміністрації навчального закладу. Дуже багато питань викликає карантин вихідного дня. Так, субота, неділя, не за горами. Як ми бачимо, Верховна Рада на цьому тижні не скасувала карантин вихідного дня, так, попри те, що це питання виносилось на голосування. На вашу думку, особисто, так, як людини, питаю вас не як першого заступника голови ОДА, наскільки це потрібно? І чи потрібен загалом локдаун? Чи ось такими засобами обмеження можна обійтися, принаймні, якимись елементарними, скажімо, щоб цифри зменшилися? Звичайно, дотримуватись всіх правил необхідно щоденно, власне кажучи, але локдаун був запроваджений саме через те, що, на жаль, не всі громадяни дотримувалися цих заходів, відповідно, пішла
пішов різкий скачок кількості захворюваних з урахуванням цього, щоб розірвати цю ланку, щоб мінімізувати взагалі контакти, то було прийнято рішення щодо запровадження локдауну вихідного дня. Наскільки він дієвий? Ну, це можна сказати після 2 тижнів після запровадження цього локдауну, тобто ми на ці вихідні мали це перший раз. Тобто, якщо протягом 2 тижнів буде зафіксовано зменшення кількості захворюваних, то можна зробити такий однозначний висновок, що він дієвий. Якщо говорити про роботу підприємців, які, власне, на вихідні мали, скажімо так, більші прибутки, трошки, особливо після карантинних часів, коли купівельна платоспроможність населення набагато зменшилась, що робити їм, як їм бути, адже це питання теж важливе. Так, я прекрасно розумію підприємців, неодноразово з ним зустрічався, і на даний момент я можу порадити дотримуватись тих карантинних вимог, які передбачені 641 постановою. Я прекрасно розумію, що це досить значні збитки, і підтримують ініціативи членів уряду щодо розробки компенсаторних механізмів для надання певних компенсацій за втрачені потенційні прибутки цих підприємців. З іншої сторони, і керівники органів місцевого самоврядування, вони теж можуть надавати, вони, власне кажучи, маючи свій бюджет, можуть надавати допомогу тим підприємцям, які змушені будуть закриватись саме на суботу-неділю. Власне, в умовах децентралізації місцеві бюджети мають достатньо коштів зараз, і, як ви кажете, насправді вони б могли виділити. Як ви ставитесь до позиції окремих мерів, які вирішили, скажімо так, і є локдаун вихідного дня, і ніби вони якби не проти, щоб його і не було, в результаті поліція, національна поліція приходить і штрафує. Постанови чиї вищі? Звичайно, що постанова 641 є постановою прямої дії, вона абсолютно повинна виконуватись всіма суб'єктами, громадянами, суб'єктами господарювання, представниками органів влади, місцевого самоврядування. Тому популістичні заяви, щоб завоювати якісь додаткові електоральні бали, це є річчю неприпустимою абсолютно. 22 листопада в Ужгороді другий тур виборів. Як він проходитиме в умовах карантину вихідного дня, в умовах локдауну, в умовах цих, ось бачимо, підвищених ризиків захворюваності? Власне кажучи, ми вже бачили прецедент проведення цих виборів під час карантину вихідного дня в інших містах 15-го числа. Власне кажучи, такий же механізм буде запроваджений і у нас 22-го числа. Розкажіть трошки детальніше, як це відбуватиметься. Є теж протокол забезпечення всіх карантинних вимог під час проведення виборів, скільки людей повинно знаходитись на дільниці, яким чином розташовуватись кабінки, на якій відстані повинні знаходитись між собою ті суб'єкти виборчого процесу, які можуть і мають право перебувати на дільниці. Розташування столів, дезінфектори, масковий режим, соціальна дистанція – все це чітко прописано. І сама процедура вона не буде відрізнятися від тої процедури, яка була під проведення голосування 25 числа. Тобто все відбуватиметься за такою ж схемою, за таким механізмом, як це було вже напередодні. На цьому тижні ви були в Львівці. Наші журналісти так само були там в той же день, так співпало. Абсолютно ми з вами про це не домовлялися. Питання виплати заробітних плат медикам. Як так сталося, що у віддаленому, скажімо так, від центру, так, в населеному пункті медики близько 3 місяців не отримують заробітну плату, тим більше, що це вже така не перша ситуація, тому що навесні наші журналісти це так само показали, потім піднявся неймовірний розголос, зарплату виплатили. Зараз бачимо, ситуація чомусь повторюється. Розкажіть, будь ласка, що відбувається і чи може таке відбуватись загалом? Чи має право таке бути? На жаль, такі факти мають місце, хоча апріорі вони не повинні бути. І будь-який керівник, який прийшов і на даний момент таке саме пан Лопіт протягом місяця вже очолює зазначений заклад охорони здоров'я, він би розібрався в даній ситуації, і існують абсолютно всі механізми. Ми перебували там з керівником департаменту охорони здоров'я, провели таку певну роз'яснювальну роботу щодо можливості виплат цієї заборгованості по заробітній платі. Ви дуже правильно підняли питання щодо повторності такої ситуації. Дійсно, була така ситуація навесні, і з обласного бюджету додатковою субвенцією було виділено 1 мільйон 600 тисяч для покриття тої заборгованості, яка виникла у зазначеному закладі охорони здоров'я. Знову ж, питання до фаховості та ефективності, саме управлінської ефективності адміністрації зазначеного закладу. Ми досить детально розклали по полицях всі цифри, всю математику щодо надходжень,
які були протягом першого кварталу з державної бюджетної субвенції, коли існував інший механізм фінансування закладів охорони здоров'я. В принципі, після введення другого етапу медичної реформи з 1 квітня зазначений заклад почав контрактувати пакети медичних гарантій з Національної служби здоров'я України, і саме в рамках цих пакетів він отримує основну суму на функціонування зазначеного закладу і надання допомоги хворим, які звертаються за допомогою. Все детально, в принципі, роз'яснено. Відео і там репортаж, він був викладений на ресурсах обласної державної адміністрації, на сайті, на соціальних медіа. Тому ми просто очікуємо рішення керівника зазначеного комунального некомерційного підприємства, який, до речі, до цього працював головою райради, яка є засновником зазначеного закладу, і він, ну, зобов'язаний згідно своїми функціональними обов'язками володіти цією ситуацією і вживати вичерпних заходів щодо ліквідації зазначеної ситуації. Станом на сьогодні 3,8 мільйона в них є на рахунку, і сума в 1,4 мільйона, яка є по заборгованості заробітної плати, вони спроможні її погасити. Досі в них цієї суми не було? Чи чому була, виникла була, така сума? Була, просто це, ще раз повторюсь, це брак управлінського досвіду, управлінського фаху. Чи є ще подібні ситуації в області? Ні, ну, на щастя, ні. Медики вчасно отримують надбавки, премії, які обіцяні Міністерством охорони здоров'я, НСЗУ? Ну, це не то, що обіцяні, це ті надбавки, які передбачені умовами контрактування. Те, що стосується тих медиків, які безпосередньо залучені до надання допомоги хворим на COVID-19, да, вони отримують в залежності від свого вкладу, внеску, відпрацьованого часу до 300% заробітної плати ці надбавки. З 1 вересня, як ви знаєте, відбулось підвищення всім абсолютно медикам рівня заробітної плати, і, в принципі, ці виплати здійснюються на даний. Чи готова область до того, що доведеться заклади другого рівня перепрофільовувати на ковідні заклади повністю? І, скажімо, ту ж лікарню в Волівці, так, де і так приймають хворих на коронавірус. В Волівці, у Міжгір'ї, в Хусті, в Тячі, в інших? Ну, зазначені лікарні є багатопрофільними лікарнями інтенсивного лікування, і з урахуванням того, що там є ургентні відділення, тобто абсолютно 100% їх перепрофілювати неможливо, оскільки, ну, є географічна особливість самої області, щоб доїхати від Ужгорода до Рахова, це 4 години часу, в тому числі і їзди по гірських дорогах. Да? Тому це терапевтичне вікно в 60 хвилин, про яке я говорив, не завжди суто з географічного розташування населених пунктів неможливо дотримати. Тому ми контролюємо цю ситуацію з точки зору моніторингу кількості ліжок, які є на кожен день. Потенційно, хто завершить лікування, хто буде виписаний з лікарні. Як я вже сказав, ми додатково залучили Ужгородську районну лікарню. І порівняно з попередньою цифрою, яка у нас була 1675 ліжок, одномоментно за рахунок Ужгородської районної лікарні, декількох районних лікарень теж, інших по області за рахунок обласної інфекційної лікарні, обласної лікарні імені Новака, ми збільшили кількість ліжок на 210 одиниць. Зараз така ситуація, що всіх хворих з області везуть в Ужгород? Ні. Вони лікуються в разі необхідності госпіталізації, а госпіталізацію, знову ж таки, відповідно до тих стандартів і протоколів лікування, визначає сімейний лікар. Вони, в принципі, у всіх лікарнях є місця, і вони лікуються за місцем проживання. У разі ускладнень є такі факти, коли є тяжкий перебіг хвороби, вони направляються в обласні заклади місті Ужгород. Пане Олеже, таке питання, це вже трошки не про коронавірус, але знову ж таки про зміни, які приніс цей 2020 рік. Питання життя області адміністративного устрою вже після виборів. Тому що ми бачимо, залишається 6 районів, так? Питання функціонування адміністрації, районних державних адміністрацій і багато інших питань. Питання передачі земель у власність ОТГ, що прийняла Верховна Рада, ці дві постанови на цьому тижні, так? Розкажіть, як буде далі працювати область, за якою системою, за якими механізмами? Ну, власне кажучи, Верховна Рада в другому читанні і в цілому прийняла законопроект, який надається право Кабінету міністрів
ліквідовувати, реорганізовувати самі районні державні адміністрації. Після прийняття рішення, такого рішення Кабінету міністрів України, розпочнуться механізми реорганізації. Тобто у нас буде 6 райадміністрацій, які будуть працювати вже в рамках нового адміністративно-територіального поділу Закарпатської області. Що входитиме до їх функцій? Ця конфігурація взаємовідносин з органами місцевого самоврядування, з ОТГ, вона ще напрацьовується і, в принципі, вони будуть працювати саме в тісній взаємодії з радами тих ОТГ 64, які у нас є на території області. Звичайно, що ці трансформаційні процеси, вони досить непрості будуть, оскільки на баланс ОТГ має бути передана дуже велика кількість закладів освіти, культури, соціального напрямку ці заклади. І робота буде досить кропітка і непроста. Це все вже починаючи з нового року? Так, звичайно. Варто сподіватися, що все вдасться і все пройде без, звичайно, що катаклізмів. І що на сам кінець скажете закарпатцям, особливо в цих умовах пандемії, в умовах виборів до місцевих громад, в умовах виборів в Ужгороді? Що скажете нашим землякам і на чому би варто акцентувати увагу? Власне кажучи, я хочу всім побажати в першу чергу здоров'я, щоб всі дотримувалися всіх карантинних вимог. Під час проведення виборів думали головою, думали про майбутнє, думали про перспективу, мислили креативно, тому що Закарпаття – це дійсно чудовий край з чудовими людьми, творчими, інтелектуально розвинутими. Тому у такій тісній співпраці ми, я думаю, що ми забезпечимо розвиток і процвітання Закарпатського краю. Дякую вам. Дякую вам. Тож, розвитку і процвітання нашому Закарпатському краю. Гість програми був Олег Куцюба, перший заступник голови Закарпатської обласної державної адміністрації. Тримайтеся, будьте здоровими, носіть маски і мийте руки.